Впродовж майже години діти виконували найрізноманітніші завдання, пов'язані з комунікацією та спілкуваннями із місцевими жителями. З якою метою організували та провели квест, розповіла керівник Центру для дітей та молоді, який діє при благодійному фонді Карітас Коломийсько-Чернівецької єпархії, Наталя Григорчук. Сьогодні відбувався дуже цікавий комунікативний квест. Завдання було, щоб по місту діти бігали, виконували якийсь певний ряд завдань, але саме головне, що вони навчилися комунікувати між собою в групі, не боятися спілкуватися з незнайомими людьми і просити їх про щось. І обов'язково, щоб було там дякую, будь ласка, тобто взаємодія між один між одним. Перш за все, ми хотіли, щоб діти навчилися не боятися чути відмову. Це їм в житті знадобиться. Вчилися пробувати ще і ще раз, бо діти підходили, казали, нам не вдається, ми не знаходимо. Я кажу, стукайте, вам відчиниться, проситься і дасть вам. Тобто треба бути наполегливим в такій роботі. Діти поставилися до завдань із неабияким запалом, своїми враженнями поділилися із нами. Ми сьогодні грали естафети, ми сьогодні питалися у людей і щось там. Що питалося людей? Ну, наприклад, які у них сантиметри, ну, які вони за зростом, ну, і скільки їм років. І ми сьогодні танцювали, мені сьогодні було весело. Ми сьогодні з благодійним фондом Карітасом грали квест, бігали по всьому, по всій сотці, виконували завдання. Які завдання виконували? Різні завдання, наприклад, зробити відпечаток ноги 38-го розміру. Учасники центру продовжують спілкуватися, розвиватися та радіти життю. А вже незабаром їх очікує цікава та насичена подіями зміна у літньому таборі «Канікули з Богом». Олена Гелетюк, Борис Волощук. Новини телеканал «Раї».